В ефірі підсумковий інформаційний випуск області «Подільська панорама». У студії працюють Віталій Постемський та Оксана Фіновська. На початку коротко про головне. Будівельні афери або як нагріває руки на зведенні новобудов міська верхівка. Розслідування громадських активістів. Зелені свята в національних колоритах на трійці у Старій Синяві влаштували обласне фольклорне дійство. Новини спорту. Регбійний клуб «Поділля» продовжує боротьбу за медалі вітчизняної суперліги. Хмельницькі чиновники і правоохоронці назловживали на 312 мільйонів гривень у результаті будівельних оборудок. Таку гучну заяву зробили громадські активісти, котрі досліджували діяльність влади у будівельній сфері. Розслідувачі працювали у рамках проєкту «Антикорупційний портал громадських розслідувань», започаткованого одним з найдавніших аналітичних центрів України – Міжнародний центр перспективних досліджень. Фінансовим донором такої ініціативи стало Міністерство закордонних справ Великої Британії. Хмельницькі громадські активісти досліджували виключно матеріали з публічних платформ, себто реєстри держзакупівель, тендерів та родинні зв'язки. Внаслідок чого стало відомо, що масштаби будівельних афер у Хмельницькому дорівнюють щонайменше 312 мільйонам гривень. Серед прізвищ фігурантів – чиновники, правоохоронці і прокурори, юристи та депутати. Словом, ласі шматки землі у Хмельницькому роздавали наліво-направо. Юлія Стафурова знає більше. Тут замішані структури Хмельницької міської ради, тут замішані комунальні підприємства. Також землю брали правоохоронні органи, суди і навіть громадські організації, що надзвичайно здивувало. 28 земельних ділянок, загальна площа близько 30 гектарів. У трьох розслідуваннях сума зловживань була разом 10 мільйонів, тут же одне розслідування на 302 мільйони. Схема дерибану землі насправді проста, від того не менш зухвала. Спершу землю виділяли управлінню, комунальному підприємству, правоохоронному відомству чи навіть громадській організації під будівництво житла із статусом соціальне. Далі узгоджувався проект землеустрою, після чого укладався договір суперфіція. Тобто майно так і залишалося у власності держави, однак фактично задарма передавалося на постійне користування третій особі, тим самим обходячи процедуру торгів. Внаслідок чи не усі ласті шматки землі потрапляли до фірм, які підконтрольні хмельницьким вельможам. Це і депутат міської ради Олександр Скочеляс, це і заступник прокурора Кахній. Всі ми знаємо, що його звільнили, але, ну, напевно, що я була одна людина, яка була незадоволена його звільненням, тому що він пішов без покарання. І також в нас є чудовий адвокат, викладач ХУПу Ярослав Бляхарський, чудо-людина, в якого десятки бізнесів, як потім виявилося. І в новому розслідуванні буде видно, скільки земельних ділянок саме ця чудо-людина через юридичні особи отримала. Мова про багатоповерхівку по вулиці Львівське шосе 12/1, бізнес-центр по вулиці Подільська 93/1 і навіть стоянку для службових автомобілів для правоохоронців. На жаль, всі обіцянки, які я особисто чула від міської влади, нової, на жаль, мене на даний момент не виправдовують. Тому що ми звертаємося і ми про це говоримо. На жаль, ви, як бачите, навіть сьогодні ніхто не прийшов. Розслідувачі запевняють, брудні будівельні афери – це тільки верхівка айсбергу. Корупцією обросла галузь перевезень, тендерних закупівель і використання бюджетних коштів. Кумівство, сватівство та кругова порука стали звичною справою. Словом, роботи не початий край. Причому, аби виявити зловживання, не потрібно шукати секретну інформацію. Усе необхідне є у вільному доступі. Фактично розслідувач працює з відкритими джерелами даних. Пише запити до органів державної влади, які в нас так-сяк, але дають відповідь, да, на ці запити. Інколи дають відповідь, що документів нема, потеряли. І таке буває. Але тоді вже інші механізми можна включати. Але на першому етапі це діяльність фактично аналітика. Це діяльність людини, яка здатна працювати з джерелами інформації, співставляти А і Б і робити з того певні висновки. Близько 80% усіх антикорупційних розслідувань в рамках проєкту передані до правоохоронних органів. Їхня подальша доля у внутрішніх органах теж під контролем у антикорупційних розслідувачів. Юлія Стафурова, Максим Захарченко для інформаційного випуску.
Поліцейські Хмельниччини оперативніше реагуватимуть на виклики. В області почала діяти централізована патрульна служба. Вже створено 33 групи реагування, які працюватимуть у всіх районах області. Ще 8 буде доукомплектовано найближчим часом. Вони переберуть на себе функції дільничних офіцерів. Групи складатимуться з 2 осіб – інспектора і дільничного, та вже забезпечені всім необхідним. Ми отримали на сьогоднішній день 16 нових автомобілів Рено Докер, які вам будуть презентовані при відкритті ГРПП. Ці автомобілі обладнані планшетами, які були закуплені. В них вже встановлено системне обладнання. Крім цього, отримали форму. Наша область впереді планети всій. Якщо ми бачимо по міністерству, отримали лише керівники управлінь, то в нас фактично... Відсотків 70 блоку, громадського блоку або блоку патрульної поліції, тобто які будуть найчастіше стикатися з громадянами, на сьогоднішній день отримують форму. Крім цього, вони отримали, працювали на кадрі суботу, неділю, отримали посвідчення вже нового зразка з відповідним жетоном. Прийом викликів з усієї області здійснюватиме єдиний регіональний кол-центр 102. Диспетчери направлятимуть групу патрульних, яка знаходитиметься найближче до місця події. За допомогою нової системи «Цунамі», у якій працюватимуть диспетчери, час реагування буде автоматично скорочено, а пошук і затримання порушників пришвидшено, запевняють правоохоронці. Крім того, вона дозволить контролювати роботу самих патрульних. Переваги працювання в новому режимі. Це 100% дозвон до регіонального кол-центру, 100% реєстрація, візуальне відображення на електронних картах усіх нарядів на території обслуговування, контроль за терміном обслуговування кожного виклику, своєчасність реагування прибуття нарядів, формування списків осіб, які регулярно та безпідставно здійснюють звернення. І саме головне, я рахую, те, що в нас створюється щоденна база даних дзвінків. Зелена неділя на березі річки Іква. У Старій Синяві відбулося обласне фольклорне свято. Артисти з 3 районів представили глядачам театралізоване дійство та концертну програму, приурочені до православного свята Дня Святої Трійці. Як все відбувалося, бачили і наші кореспонденти. Зелені святки із розмахом у Старій Синяві на правому березі річки Іква зібралися місцеві жителі та гості з кількох інших районів краю. Діти та підлітки підготували для глядачів велике театралізоване дійство, приурочене Дню Святої Трійці. Одні з перших свят весняного циклу. І якраз на 50-й день після Великодня приходили душі наших предків до нас в гості. І ми їх зустрічали ось такими хороводами, піснями. І загалом на землю спускався Дух Святий. І саме якраз Аїр, Лепиха, як ми її називаємо, Клен, Липа, це були такими принадами для Духу Святого, для наших предків. До створення урочистої атмосфери, окрім місцевих, долучилися і колективи Старокостянтинівського і Полонського районів. Готувалися ретельно упродовж кількох тижнів. Це свято цікавим тим, що це зелені святки. Тут повинно бути багато зелені. Ми вкрили там, де ми будемо танцювати, осокою. Танцювати, хороводи водити. Дітям подобається, і вони якраз канікули в них, і чужі діти з міст приїжджають, і всі просяться, що вже 46 дітей задіяно тільки в театралізації, просяться і хочуть виступати. Цікаве свято, багато дітей, людей з'їжджаються з різних міст. Організатори свята потурбувалися і про святковий стіл. Усе приготували просто неба на багаті з димком. Пригощати гречаною кашею, будемо варити юшку з риби і будемо варити сюрпу з баранини, шашликами. Ну і там ще будуть всякі смаколики. Старосинявська громада після реформи об'єднала 45 населених пунктів і 20 тисяч тутешніх мешканців. Вони кажуть, відзначають нині не лише релігійне свято, а й радіють швидкому розвитку громади.
Зайшли де гроші субвенційні, в зв'язку з тим, що ми обізнялися на розвиток інфраструктури, це 17 мільйонів 762 тисячі гривень, з яких ми вже зробили проекти, тобто це будівництво, реконструкція водогону, будівництво котельні, будівництво, це в школі, будівництво в дитячому садочку котельні і заміна ліфта. Ми такого ніколи не бачили, тобто з тих субвенційних грошей ми підтвердили вже на 11 мільйонів гривень, підтвердили і працюємо над тим, щоб ці кошти освоїти. Сподобалося, що приїхали до нас в Стару Синяву, не поцуралися. От. Дуже подобається, от старокостянтини виступають, от. І наші старосинявці, теж наші ці хорові всі, і дітки наші всі. Громада наскільки стала нас вводити в такий стрій хороший, мирний, життєвий, зближувати все, і працю, і веселість. Анна Михайловська, Максим Захарченко зі Старої Синяви для інформаційного випуску. Такою була перша половина подільської панорами. В наступній частині програми про таке. Світові театрали на Поділлі. В обласному центрі завершився 18-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння». За досвідом Доми Джибожу або як в історико-культурному центрі Хмельниччини українські музейники майстерністю мірялися. Спринтери в білих халатах. Лікарі обласного центру влаштували оздоровчий пробіг вулицями міста. У музеї грошей Національного банку України презентували нову монету номіналом 2 гривні Іван Миколайчук. Про це повідомляють у прес-службі НБУ. На аверсі монети зображено далекі гори та символічну браму, під якою постать Івана Миколайчука із ягням на руках. На реверсі – портрет актора в оточенні його кіногероїв. Ця пам'ятна монета продовжила найстаршу та найчисельнішу серію видатні особистості України. Нині ця серія налічує 130 пам'ятних монет. Погляд у минуле. Делегації з різних регіонів України зібралися у Межибізькій фортеці на музейний форум. Себе показати та на інших подивитися. Музейники змагалися між собою у вмінні мобільно змонтувати експозиції та презентувати їх коротко, вичерпно та цікаво. За цим своєрідним змаганням спостерігала і наша знімальна група. Ці середньовічні персонажі – придворний бургундського герцога Карла Сміливого та німецький піхотинець 16-го століття. Це не повні обладунки, щоб він був повним, потрібно додати руки, ноги, і це буде важити десь близько 25 кілограм. Ось ця топор у нас йде для легких обладунків, бо по важким воно зіскользує. Ось. А молоток у нас йде по важкозброєнню, тому що він передає весь імпакт і оголошає. Хлопці, що приміряли костюми – члени Хмельницького клубу історичного моделювання. Кажуть, стародавні вбрання лише з натуральних матеріалів відтворюють особливо ретельно та не шкодуючи часу. Цей костюм мені знадобилося 2,5 роки для того, щоб повністю його відтворити. Людина була багата і для того, щоб продемонструвати свою матеріальні статки, вона, бачите, робилася великою кількістю тканів. Ткань затягувалася, скручувалася для того, щоб показати, що я можу дозволити собі багато кількість тканів. До Межибізької фортеці з'їхалися представники майже 20 українських музеїв – із Запорізької, Одеської, Херсонської, Рівненської, Вінницької та Львівської областей. Завдання для делегації – всього за 10 хвилин презентувати експозицію. Такий невеличкий музейний форум. Ми його задумували як форум для того, щоб найближчі наші області, які є, між собою подружилися, побачили, які в нас є успіхи, які досягнення, як ми вміємо працювати мобільно, буквально за одну годину змонтувати виставку. І дійсно для того, щоб в нас були ось такі творчі зв'язки і в подальшому. За презентаціями стежило журі з представників кожного з музеїв форумчан. Цікавий хід придумав, зокрема, Херсонський художній музей, запропонувавши відвідувачам інтерактивну гру «Створи виставку року». Долучившись до неї, кожен може відчути себе екскурсоводом. Ось у вас є, наприклад, виставка жіночих портретів, і ви її якось гарно називаєте.
що в нас є такі українки. До речі, це робота Олексія Шевкуненка, на честь якого наш музей був названий. Тобто ми таким чином намагалися підібрати картки для цієї колоди, щоб відвідувачі могли з цікавістю їх дивитися, щоб в них був вибір. А головним критерієм у визначенні найкращої експозиції стане майстерність музейних працівників під час презентації. Світлана Русіна, Максим Захарченко з Меджибужа для інформаційного випуску. 18-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння», що проходив у Хмельницькому на сцені монотеатру «Кут», обласного академічного театру «Ляльока», також на підмостках «Просто неба» відлунав. Протягом 5 днів своє мистецтво демонстрували актори з України, Грузії, США, а кодою фестивалю стала музична моновистава «Соло з оркестрової ями», яку зіграв шведський актор Еліас Файнгерш. Единственная амбиция, чтобы зрителю было хорошо. Вот чтобы он пришел и вышел, и у него что-то в нем как-то вот ему было хорошо, и смешно, и немножко грустно, и немножко, чтобы он почувствовал какие-то чувства, хорошие, добрые, настоящие чувства. Для Еліаса Файнгерша моновистава «Соло з оркестрової ями» є автобіографічною. Після від'їзду з Москви він грав в оркестрі славетного нью-йоркського театру «Метрополітен Опера», але мріяв про свій власний театр, в якому слово і музика поєднувалися б у ексцентричний спосіб. Спектакль, пожалуй, о поисках самого себя. То есть, когда человек что-то делает, и он чувствует, что ему надо делать что-то другое. И иногда на это хватает сил, на это сил не хватает. И иногда это, безусловно, всегда очень трудный какой-то вот момент, когда человек оставляет зону комфорта и выходит куда-то в другое, полностью неизведанное, может быть, какое-то пространство. Но в лучшем случае он получит какое-то наслаждение от этого и будет жить счастливее, может быть. Залишивши «Метрополітен Опера», Еліас більше не служив у стаціонарних театрах. Він став мандрівним музикантом-актором. С моей супругой Керен Климовский, она драматург. Вот, и у нас с ней есть собственный театр, который называется «Кеф». На иврите, у меня жена израильтянка, и на иврите слово «кеф» означает, вот по-русски это «кайф». И вот мы, собственно, ездим с этой группой по миру, и иногда делаем проекты с другими театрами. Лікар – здорова нація. Під таким девізом в обласному центрі пройшов забіг медиків, приурочений до професійного свята. До цієї просвітницької акції долучилися не лише медики, а й громадські діячі, і небайдужі хмельничани, і, звісно, наша знімальна група. Маршрут розплановано в парку імені Чекмана. Орієнтовно це 2 кілометри 700 метрів. Ніяких вікових або часових обмежень немає. Ми вже другий рік організовуємо такий забіг. Минулому році ми проводили такий забіг разом з Олімпійським комітетом. В принципі, це така стає хорошою традицією. Ми запрошували всіх – лікарів, членів їх родин, будь-яких медпрацівників, які не лікарі, тобто це і медсестри, і санітарки могли виходити, а також всіх бажаючих, хто підтримує здоровий образ життя. Забіг здоров'я – це просвітницька акція, як пропаганда здорового способу життя, до якої долучились не лише медики, а й громадські діячі. Підтримати медиків в такій гарній справі – це наш святий обов'язок. І дуже радісно, що люди звертаються до здорового способу життя, а хто як не медики, які напряму відповідають за наше здорове життя, якщо ще вони бігають, то ми разом з ними. Не біжіть до лікаря, а біжіть з лікарем. Хмельницькі медики бігали заради здоров'я сім'ями. Ми сім'я, прізвище наше Моргун, це Юля, я Андрій, ми лікарі. Ну, спортом ми займаємося давно, але
Раніше все по-різному. Дружина окремо, я окремо. Сьогодні, власне, перший раз, що ми разом отакий крос. Тепер будемо разом. Невеличкий крос побіг. Ми задоволені, все класно. Дякуємо організаторам за проведення. Вітаємо зі святом. Вітаємо зі святом. Наступаючим лікарів. Все, дякую. І вам спасибі. Ми не медики, ми громадська організація «Щасливе материнство», які підтримують матусь в їхньому прагненні годувати груддю. От, підтримуємо наших найкращих лікарів. А я сподіваюся, що ми переймемо цю естафету для здорові батьки, здорові діти і здорове майбутнє. Ось саме тому ми хотіли підтримати лікарів в їхньому прагненні бути здоровими і мати здорових пацієнтів. Ну і це просто принесло задоволення. Зранку пробігти, чому ні? Це здоров'я. Дистанцію близько 3 кілометрів разом з медиками долали і небайдужі хмельничани. Що для мене біг, я хочу сказати, що все життя я виступаю. В цьому році, через місяць, буде 45 років, як я виступав на всеукраїнських змаганнях. І виступаю до сих пір на всеукраїнських міжнародних змаганнях. Якщо взяти по кілометражу, яку я пробіг, то я пробіг більше 140 тисяч кілометрів, тобто 3 рази кругом землі. А побував в 29 країнах світу, вигравав європейські ігри майстрів і пропагую цей здоровий спосіб життя до сьогодні. Наймолодший учасник забігу отримав подарунок, а найстаршому учаснику в забігу майже 60. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський для інформаційного випуску. Хмельницький регбійний клуб «Поділля» зіграє у вітчизняній суперлізі. Це стало можливо завдяки другому місцю, здобутому у західній зоні чемпіонату України з регбі-15. У вирішальній грі «Поділля» поступилося своєму головному супротивнику цього етапу – львівському «Соколу». Західне регбійне дербі відбулося вихідними на львівському стадіоні. «Поділля» зіграло з «Соколом» з рахунком 6-10. Рахунок не відповідає дійсності, зіграли дуже класно, гарно зіграли в захисті. Були помилки в нашій першій грі з «Соколом» в місті Хмельницькому. От ці помилки, ми над ними попрацювали цілий тиждень. Рахунок такий 6-10, це дуже маленький відрив був. Шальки Терезі, ми могли схильнутися як і в нашу сторону, ми могли на останній хвилині зробити спробу і виграти цей матч 11-10, але, на жаль, не повезло. Є кілька об'єктивних причин. От ми над цим будемо працювати. Одна з головних причин – ми не маємо змоги грати з сильними суперниками перше півріччя. Соків грає ще в регбі-ліг, Соків виїжджає в Польщу на ігри, на спарінги. От, а в нас із сильних суперників тільки команда Соків, решта команд, на жаль, не відповідають рівню, нашому рівню. От, і ми не можемо, скажімо так, в таких вирішальних матчах сконцентруватися і, скажімо, відіграти на повну силу. Головні ігри для регбійного клубу «Поділля» стартують восени. Всі команди, їх буде 8, поділять на 2 дивізіони. Хмельничани ставлять собі за мету посісти перше або друге місце в своїй групі, аби потрапити до фіналу. Головним же завданням для «Поділля» є повторити торішній успіх і здобути бронзові нагороди чемпіонату. І на цьому ми завершуємо «Подільську панораму». Дякуємо вам за увагу і бережіть себе. Навесні квасоля, восени – живі гроші. І це не виїжджаючи з села. Перший національний аграрний кооператив дає можливість заробити до 2000 євро з гектара, надає насіння і агрономічний супровід. Від вас бажання – добросовісний підхід до вигідної справи. Створіть успішний бізнес біля хати разом із першим національним аграрним кооперативом –